Ліга сміху повертається до Рівного. Учасники телевізійного проєкту «На 1+1», а «Вдихаємо в місті» з Хмельницького та «Прозрачний гонщик» з Ілічівська. Ми не можемо оминути цю подію. Завітаємо! Ліга сліз, Ліга націй, Ліга грьоз, Ліга папарацци, Ліга президента, Ліга легалайз, еще и с NBA, и FBI, Ліга чемпіона и проигравший, Ліга, где чужие и где те наши, Ліга знатоку, Ліга, где все танцуют, Ліга Аберкота, Ліга поцелуя. А я уже приехал. Ау! Это Ліга успеха. Перед самим початком концерту прориваємося у гримерку команди з Хмельницького, а дихаємо в місті. Ну давай, так. Давай, давай, там 5 хвилин буде, бо все. Не менше 5-7 минут. Все, включай, димим вже. Для хмельничан Рівне є особливим містом. Гумористи пояснюють, чому. Взагалі перша гра команда «Дихає в місті» була саме в Рівному. І ми до цього глядача і до залу відносимося, ну, не як до новоїзді. Ми сьогодні вдома, я тобі скажу серйозно. І повір, Рівне бачило навіть більше, ніж Хмельницький чи Житомир. Ми бачили всі мініатюри. Будуть сьогодні нові мініатюри, але обов'язково, що ти хочеш? Ні, нічого, що я на Кені Ольги вже прописався, я з Рівного вже. Скажи, женився. Я почти. До речі, він сьогодні буде співати пісню для своєї коханої. Знайшов ключі просто від квартири. Я знайшов ключі від квартири і тепер на княгині Ольги. Кишна якась бабушка вічно приходить і виганяє від світа, але не все. Публіка зустріла своїх старих знайомих гучними оплесками. І хлопці з Хмельницького не підвели очікування фанатів. Амур, якщо ти существуєш, просто стріли моє серце так, щоб ми любили друг друга вічно. Амур, ти що? Також з нетерпінням чекали і найнеординарнішого учасника Ліги сміху. Марк Куцевалов повністю виправдав свій імідж. Братан Толі, туди-сюди, туди-сюди. Ви розумієте, що відбувається? Масаж. Ведь уборки, сколіоз, третій степені. А дітьми ми будемо масажувати этот самий метод. Для рівнянки Наталії Корнієнко вечір видався особливим, адже Марк Куцевалов запросив її на сцену, де повністю імпровізував діалог. На сцені Наталія перетворилася у образ Єлизавети та підвищила свої гумористичні здібності. На сцені було мені не страшно, а концерт взагалі мені дуже сподобався. Там у чувака щось не виходить, він каже, що йому щось там... Їде камера. І ми ходимо сюди з дітьми для того, щоб вони дуже прилучалися до прекрасного, високого юмору. І навіть після виступу Марк, він же прозрачний гонщик, не виходить з образу. Або, як говорить сам артист, він і в житті такий. Далі без коментарів. Я був за кулісами і слышав не сміх, а візги. Парочку точок на нових стульях були підвипившими, що я якби зовсім не зрозумів. Зал був немного неуправляємий. В общем, что сегодня раззадорило ревнян, я не знаю, но... В общем, не знаю, мне сказали, город спокойный, и, может быть, ну, как бы идешь по городу, и чувствуется дисциплина. И, может, в зале они решили, как бы, подебоширить, и, ну... Не знаю, атмосфера как бы, ну, криминала какого-то. А колектив «Дихаємо в місті» привітав свого зіркового тренера Олену Кривець з народженням дітей. Якщо хтось не знає, дійсно, в Лени вже є і хлопчик, і дівчинка, крім старшої донечки. Кого немає інтернету. Як вони подивляться? Тож, користуючись нагодою, може Лена буде дивитися Ритм ТВ. Так вона не його дивиться. Так, завжди. Лена, дивись завжди цей канал. Дивись, так. Ліга зв'яз, Ліга наці, Ліга грьоз, Ліга папараці. Дуже класний концерт, дякую організаторам, молодці, постарались. Чесно, «Дихаємо в місті» дуже давно знаю, дуже любимо, класні позитивні жарти. От, чесно, прийшов саме на Марка Куцевалова, дуже крутий чувак. Насправді дуже сподобався концерт, це було неймовірно. Павло Невесенко, Влад Пірязєв. У ритмі подій.